Валерій Русин, 47-й Роман Вантух, 70-й Микита Кравченко. Головний тренер футбольного клубу «Динамо Київ» Олександр Хацкевич, президент клубу Ігор Суркіс. Матч проводять головний арбітр Володимир Новохатній, асистенти арбітра Тарас Клименко та Олександр Марчев, четвертий арбітр Іван Бондар. Шановні болівальники, рахунок у матчі відкрито. М'яч у ворота футбольного клубу «Олімпік» забив Назарій Русин, номер 44. Вперед! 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 Вперед!
Ирина! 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 Ирина!
Yeah!
Куда?
Шановні болівальники, м'яч у воротах футбольного клубу «Динамо Київ» забив Мохан, номер 11. Рахунок матчу 1-1. Yeah.
ты что, смертник или что? Это что, Павел Кинопанта? Речка и так украли. Thank you.
Тема,
Hey, hey, hey!
Арбітер матчу компенсував одну хвилину ігрового часу першого тайму. Peace out, Mark. Peace out, Mark. Peace out, Mark.